Добрий день, частовані русини. В ефірі програма «Живий русинський язик». З вами журналіст, я Олена Копенець-Барта. Знав, що в моїй сім'ї мого батька, більше на то схиляюся, бо я маю більш у тому селі, в Великому Раковці бував, там бабка моя жила. І там ще тітка, котра цього року відійшла у, як кажуть, ліпший світ, Ірина Копенець-Галайда. Останні роки, може років 10-15, почала вона з того, що колись ще в радянські часи був ансамбль «Сусідка», 3 її дівочок і 2 сусідських. Потім вони повиростали, там другі були, ансамбль се мало розширив. Ну, а пак вже всі се розійшли, і вона вже вийшла на пенсію, і вона організувала діточок, дуже інтересно, діточок от 5-6 років до, там я знав, 8, десь, маленьких діточок. І вона була за освіту русський філолог. І батько навчив її за пару вечорів і на гітарі, і на баяні, слух мала добрий. І вона сама могла, пісні, мелодії були ті, що вона знала, а слова вона могла декотрі і сама свої дописати. І придумала, наприклад, таке, що свальба. Вона сама придумала весь сценарій. Таке було, це вже при мені було, що люди, наприклад, дівчинка се вчить у Львові, а хлопець із Раківця, а ведь наоборот, робили ці свальби у клубі, на сцені сільського клуба. Люди збиралися як на спектакль, і чого у Львові се не женити, знаєте, там які парані, іменно парані. Ні, то не знаючи, що вона тут се робить якоїсь щось чудесне із тими дітками в костюмчиках, та вони приходили сюди в село, це тепер, недодавна. Може, останні 3-4 роки, це 5, що не було, бо вже вона старша була. Вона їх організовувала на репетицію, не знав, дуже великі труднощі були з костюмами, бо ніхто їм особливо не дуже хотів допомагати. І казали, що тітка знала хоч на що, щось їй не так, чиновник, а вона каже, чекайте, дораз за вас напишу куплети. Йой, Ірина Михайлівна, не треба. Все як було, я це чула. І дуже така творча людина тепер. І вона то робила дійсно, тепер би не знав, що то було десь там. Дали їм коробку конфет дітям, і що вона се з того не наживала. Вона просто дуже то любила. І розказували люди, що було дуже-дуже красочно. І вона знала, вона звідала, а де робить ваш молодий, а де ваша там свекруха, це тьоща. І вона то приплітала до тих народних пісеньок, що дітки співали, бо діти теж не могли всі пісні співати там про якоїсь, не знаю, яку любов там казали, це страсті, це не знаю, що. Вона убирала то, що може було дітям. І вона сама ще, то теж народна творчість, вона ніколи не переставала. Вона була і тепер, і це є і тому і доказ, що народна творчість нігдеся не діла, вона і тепер є. І я якраз вчора держала в руках той зошит із її рукописами. Вона дуже збирала про Раковець музей. У неї був дуже великий природознавчий музей, куди водили, як колись у селі казали, і тепер так кажуть, то чиновники, значить, воно і тепер кажуть так, указували, і не могла вона ніяк добити статуса музея. Дуже були великі складнощі з тим. Музей Мегиша зробили в селі, бо воно є. А цей музей, і я сама там була. Вона то все, вона з такою любов'ю, тепер би казали, уж патріотизм, бо то є свого села. Вона знала на пам'ять кілька художників з їх вулиці, письменників, академіків, не знав кого, бо дійсно много, якось Раковець дав много. І вона то все збирала. Вони їздили за молодості у Москву ще,
уявіть собі, в ті часи із села, із Ржавського району, не хоч кого брали. І тут ті ансамблі, і тут ті хори, вона дуже народна пісня там дотепер. І я коли була десь недавно, збиралися навіть такі молоді від мене, вони знають пісні, вони їх співають, вони їх люблять. Но за це не можна повісти, бо то є життя. І можемо томуся радувати і надіятися, що ніде воно не діло, ні народна творчість, ні фольклор, то, що пишуть книжки за нього, то науковці приходять, збирають. А то, що люди живуть, вони живуть і співають. Закінчуємо програму нашу «Живий русинський язик». З вами була я, журналістка Олена Копенець-Барта. Будьте здорові, чистовані русини.